втрати на передовій. За минулу добу противник 9 разів порушив режим припинення вогню. Ворог гатив біля Гнутового, Таликівки та Широкіного з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, російські найманці стріляли по околицях Старогнатівки, Кримського, Оріхового, Катеринівки. Зброя, яку використовує противник, заборонена Мінськими угодами. Внаслідок обстрілів загинув один український військовий і ще двоє отримали поранення. Натомість наші воїни поранили 3 російських окупантів. Спочатку цієї доби збройні формування Російської Федерації 5 разів порушили режим припинення вогню. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.